Пакт Петлюри та Пілсудського, або як Україна та Польща в 1920 році спільно громили більшовиків. Радість від перших перемог і парад об'єднаного війська на вулицях звільненого Києва. Радість, яка дуже швидко стане гіркішою за полин. Чому ще понад 100 років тому європейський світ так панічно боявся Московської Орди, що був готовий піти на союз із будь-ким, лише б зупинити її просування? Це добре ілюструє байка тих часів. Тату, чорт лізе в нашу хату. Дурниця, синку, добре, що не москаль. І буфером, який мав стримувати навалу, стала саме Україна. Але як віддячили поляки нашому війську та державі за допомогу? Скільки територій втратили українці внаслідок анексії Галичини? Як замість неї на карті з'явилася принизлива Малопольща? Зрештою, чи були ці втрати лише територіальними, що спричинило жахливу політику пацифікації з побиттям і тортурами, спаленням українських хат, знищенням шкіл та освітніх установ, і як всьому цьому протистояли українці? Друзі, вітаю! З вами канал «The Documentalist», і сьогодні ми говоримо про українсько-польські взаємини 20-30-х років. Як спершу ми були з поляками-союзниками і доволі успішно громили спільного ворога – більшовиків. Але вже згодом через політичну недалекоглядність колишні друзі перетворилися на запеклих ворогів. Ким був для українців Юзеф Пілсудський, які процеси спричинили зародження українського руху спротиву та організації українських націоналістів, а відтак і атентатів, чи не найвідомішим з яких стала ліквідація українськими націоналістами міністра внутрішніх справ Польщі Броніслава Пірацького. Це історія геть непроста, у ній немає чорного та білого, але від цього вона не менш цікава, бо дає змогу зрозуміти, чому наші взаємини з поляками інколи мають стільки образ і взаємних звинувачень. А ще дає усвідомлення, що коли ми разом, то навіть набагато більший і страшніший ворог змушений відступити. І ця розповідь варта того, щоб ви її переглянули. Тож залишайтеся з нами, вам точно буде цікаво. 1920 рік. Після завершення Першої світової війни Європа розбурхана як ніколи. Політичні та суспільні потрясіння чи не найбільше зачіпали українців. З одного боку розпалася Австро-Угорська імперія, і галичани розцінили це як шанс здобути омріяну самостійність. Але от у Варшаві просто так віддавати території не хотіли. Звідти все частіше лунали голоси про державотворчу нездатність українців та необхідність об'єднання прикарпатських земель у стратегічну Польщу, що охороняла б Європу від більшовиків. Відтак, з листопада 1918-го між Польщею та ЗУНР тривали бої за Галичину. З іншого боку, лихоманило і колишню Російську імперію. Як ми знаємо, внаслідок жовтневого перевороту там до влади прийшли більшовики. Політичну нестабільність у Петрограді на свою користь прагнули використати вже не у Львові, а в Києві. Створили Українську Народну Республіку і проголосили незалежність. Але звісно, що Ленін, Сталін та Троцький вимоги українців очікувано проігнорували. Вони марили поширювати революцію на цілий світ, а зробити це без українських ресурсів, зерна, металу, вугілля було доволі складно. Один з більшовицьких лідерів, Георгій П'ятаков, переконував, що тут не можна застосовувати ленінське гасло про право народів на самовизначення, оскільки сепаратизм українців суперечить інтересам пролетаріату. І також додавав, що Росія не може існувати без українського цукру, промисловості, вугілля, крупи тощо. Тож, коли перемовини між обома сторонами зайшли в глухий кут приборкувати непокірних малоросів, на наші землі прийшли загони озвірілих більшовиків. Вони втопили українські міста в крові і терорі. Як це було, ми детально розповідаємо у своєму блозі «Українська революція. Перші війни з більшовиками». Якщо вам цікаво, то обов'язково перегляньте. І якщо усе це підсумувати, то станом на 1920-й Українська Народна Республіка катастрофічно програвала і втрачала все більше і більше територій. То що ми маємо? Виходить, що в той період українці воювали одночасно на кілька фронтів – з поляками, більшовиками і білогвардійцями. Війська були виснажені епідеміями тифу та дизентерії. Але тут один цікавий факт. Польща, яку очолював Юзеф Пілсудський, теж вважав, що саме більшовицька Росія є головною загрозою і основним геополітичним конкурентом Варшави.
І за його федералістичною концепцією Україна мала стати буферною зоною однієї з держав, що відмежовувала Польщу від Росії, якою б вона не була у перспективі – червоною, білою чи демократичною. Цю ідею підтримувало багато поляків. Вони відводили українцям основну роль у стримуванні більшовиків і підкреслювали, що саме Україна має взяти на себе головний тягар протистояння російському імперіалізму. Додам, що страх перед більшовиками у поляків був не просто так. За висловом Іосифа Сталіна, тодішнього наркома у справах національностей, саме Польща була найсерйознішим бар'єром, дослівно середостінням, який стримував просування революції на захід. Він писав: «Карликові національні уряди мріють загасити загальну революційну пожежу у Європі, зберегти своє смішне існування, повернути колесо історії назад, однак у найближчому майбутньому вони будуть зметені з лиця землі». Натомість Ленін розглядав Польщу як червоний міст, через який комуністична революція пошириться на Німеччину, індустріальну країну, яка, на його думку, найбільше підходила для прийняття його більшовицької доктрини. Виникла цікава ситуація. Польща робила ставку на Україну. Україна програвала. Головний отаман військ УНР Симон Петлюра розумів, що встояти без допомоги ззовні він не зможе, тому гарячково шукав союзників. Був готовий підписати пакт з будь-ким, лише б дати відсіч Росії, бо керувався відомою байкою, що була популярною у ті часи. Тату, чорт лізе в нашу хату, дурниця, синку, добре, що не м***лі». Тобто в уяві українця навіть чорт був кращим за москаля. Після того, що робили банди Муравйова та озвірілі чекісти, це й не дивно. У результаті Петлюра приглядається до поляків, бо добре усвідомлює, що з Польщею в Україні лише територіальний конфлікт, який, якщо є бажання, завжди можна владнати. А от з Росією боротьба за саме існування української нації, як і зараз. Бо змінюється влада, але суть російського імперіалізму є незмінною ніколи. Стається те, про що у результаті ще довго дискутуватимуть науковці та історики. Українці та поляки стають ситуативними союзниками і об'єднуються, щоб спільно бити більшовиків. Перемовини про це вони розпочали навіть не в 1920-му, а у жовтні 19-го, щоб продемонструвати серйозність намірів і свою лояльність вже у січні українських солдатів та офіцерів, які перебували в полоні на території Польщі, називали не бранцями, а, цитую, військовими особами заприязненої держави. З них почали формувати українські дивізії. Польща та УНР підписують таємний Варшавський договір, про який не знали ні в уряді УНР, ні в польському сеймі. І чому ця угода була таємною? Це мало кілька причин. По-перше, говорити відкрито про свої наміри боялися поляки. Вони теж перебували у непевному становищі і сподівалися на підтримку держав Антанти, зокрема Франції та Великобританії. Але та сама Великобританія була досить вороже налаштована до Варшави. Прем'єр-міністр Ллойд Джордж відкрито зневажав Польщу, вважаючи, що вона зобов'язана своїй незалежності союзникам і повинна їх слухатися, в тому числі щодо кордонів. Відомий факт, коли навесні 1919 року Ллойд Джордж критикував Ігнація Падеревського, знакового польського музиканта, який був прем'єр-міністром Польщі, і казав, що поляки є імперіалістами, котрі хочуть загарбати серед іншого і Галичину. Крім того, у той час країни Антанти підтримували білогвардійців Врангеля, який тримався в Криму. Пілсудський же вважав їх супротивниками, оскільки вони дотримувалися концепції про єдину та неподільну Росію. А Польща на третину складалася з колишніх російських імперських територій. Тобто підтримка України автоматично могла спровокувати сварку з Великобританією та іншими союзниками. Не на руку був розголос і Симону Петлюрі, оскільки за Варшавським договором Польща визнавала незалежність УНР та зобов'язувалася допомогти звільнити українську територію від більшовиків до Дніпра. Однак до Польщі мала відійти Галичина та 5 повітів Волині. Хоча заради справедливості треба додати, що на момент підписання це вже й так було доконаним фактом, тобто цими територіями українці вже не володіли. Звичайно, що це не завадило політичним супротивникам затаврувати Петлюру як зрадника та запроданця. Михайло Грушевський закликав не визнавати його владу,
Володимир Винниченко у притаманній для себе манері заявив, що держава українців – це Українська Соціалістична Республіка, а не УНР. Галицькі українці називали договір ножем у спину. Їх можна було зрозуміти, бо документ перекреслював усю їхню попередню боротьбу та акт злуки. Підкидала дров у багаття більшовицька пропаганда, яка намагалася розсварити українців і звинувачувала Симона Петлюру у черговій зраді і продажу українських селян польським поміщикам. Так чи інакше, але у квітні 1920 року спільний українсько-польський наступ таки розпочався. Як це було, ми розповімо за хвильку. Але зараз я попрошу вас підтримати невеличкий, але терміновий збір. Хлопцям 155-ї бригади 5-го танкового батальйону, це наші хороші знайомі, дуже потрібен новий бойовий пікап. Його ціна невелика – 250 тисяч. Волонтери уже знайшли хороший варіант і готові пригнати його з-за кордону. Проблема лише у відсутності коштів. Ми разом з вами зібрали більшу частину суми. Потрібно добити і накопичити ще 100 тисяч. Тож, хто може, скиньте по кілька гривень. Вся інформація є в описі до цього відео. І ми продовжуємо. Отже, об'єднане українсько-польське військо стрімко йде на Київ і дуже швидко відбиває його від більшовиків. За спогадами, окупанти були настільки переляканими, що майже не чинили опору. Є одна чудова історія, яка добре ілюструє це. Отже, першою в українську столицю зайшла польська кавалерія. Не зустрівши жодної живої душі, один із офіцерів разом із патрулем та кулеметом сів у трамвай, що їхав у середмістя. Невдовзі він повернувся з 8 полоненими. Тобто більшовики здали Київ практично без боротьби. Вже 9 травня у місті пройшов парад українських та польських військ. З того дня збереглася доволі якісна світлина, і як все відбувалося, можна побачити на ній. Атмосфера була надзвичайно піднесеною, всі раділи і сміялися. На грудях у багатьох киян з'явилися біло-червоні польські та синьо-жовті українські банти. Поляки та українці відчували себе іменинниками. Росіяни значною мірою косилися з недовірою, переживали за внутрішню образу навіть ті, хто був радий втечі совєтської влади, писав один з учасників тих подій Давид Заславський. Самі ж поляки, це важливо, одразу зафіксували про свої наміри у спеціальному наказі, що його видало головне командування польського війська. У документі наголошувалося, що поляки не планують анексувати українську територію, а окупація України повинна бути розрахована не на роки, а на місяці. Про це слід було інформувати місцеве польське населення, щоб вилікувати його від ілюзій. Польські командири отримали інструкції, згідно з якими необхідно було виразно зазначати український характер влади, що встановлювалася на визволених територіях. Зокрема, робити це вивішуючи українські, а не польські прапори та герби. Польське військо мало ставитися до українського населення максимально миролюбно. Однак, як пише у своєму матеріалі професор Інституту історії Ягелонського університету Ян Яцек Бруський, на практиці ці інструкції не завжди втілювалися у життя. У Києві польські підрозділи поводилися зразковим чином, однак на провінції бувало по-різному. Особливо лиху славу здобули познанські полки, які здійснювали численні грабежі. Їхня поведінка доводила Пілсудського до шаленства. З цими негідниками, казав він, справді не можна воювати. Мені вже доносять, що смуга, якою вони проходять, готова підіймати проти нас повстання. Українців, як пише професор Бруський, обурювали безпідставні реквізиції та вивезення державного майна УНР, як нібито воєнних трофеїв до Польщі. На жаль, дозвіл на це давав сам Пілсудський. Хоча загалом маршал не погоджувався на експлуатацію земель союзника, він пропонував, наприклад, обійти договір із УНР у питанні здобутого рухомого складу залізниць. Однак непорозуміння, що виникали, вдавалося оперативно розв'язувати, і не в останню чергу через справді приязні стосунки між Пілсудським та Петлюрою. Як приклад, доктор історичних наук Богдан Гуть наводить їхню першу зустріч у Варшаві. Зустріч планувалася на 20:00 і мала тривати 2 години. Вони ж спілкувалися до 5 ранку.
При цьому виявили, що мають багато подібного. Обидва соціалісти за переконаннями, обоє цивільні особи, які стали на чолі своїх армій. І характери і погляди були настільки схожими, що це їх дуже зблизило. З того часу у їхніх стосунках превалювала щира приязнь, навіть сердечність. Коли виникали патові моменти на переговорах, то вони вирішували їх особисто. Навіть більше, зустрівшись у травні 1920 року на вокзалі у Вінниці, Пілсудський і Петлюра кинулися один одному в обійми. Письменник і есеїст Богдан Урбанковський підкреслював, що ніколи більше маршалок не дозволяв собі нічого подібного щодо інших державних лідерів. Але повернімося до основної сюжетної лінії і протистояння з більшовиками. На жаль, радість від звільнення української столиці була недовгою. Вже на початку червня більшовики почали контрнаступ і в середині серпня були біля Варшави. Відбулася Варшавська битва, яка більше відома як Чудо на Віслі. Тоді Польська республіка зуміла відстояти незалежність, завдавши Красній армії поразки. І союзником польських військ були українські військові з'єднання УНР. Один з польських офіцерів згадував: українці билися пліч-опліч із нами, немов би це якийсь показовий конкурс. Вони ні разу не здригнулися. Але, друзі, тут найважливіше. Замість того, щоб громити більшовиків і далі, Польща не хотіла продовжувати війну. 12 жовтня 1920 року у столиці Латвії Ризі вона підписує з ворогами совєтсько-польське перемир'я, а у березні – Ризьку мирну угоду. Щоб ви розуміли, про що мова, то скажу, що делегації УНР навіть не допустили до перемовин. Натомість з совєтського боку, крім РСФСР, були присутні представники з тією, що столицею у Харкові. Чому так? Все просто. Від Польщі домінували націонал-демократи, які з неприхованою ворожістю ставилися до українських планів Пілсудського і з легкістю визнавали повноваження українських більшовиків, проігнорувавши УНР. Кажуть, це здивувало навіть керівника совєтської делегації Адольфа Йоффе. Мирний договір санкціонував поділ українських і білоруських земель між Польщею та Росією і став справжньою катастрофою для українців. Поляки отримали кордони, які майже повторювали другий поділ Польщі 1793 року. Це понад 180 тисяч квадратних кілометрів українських та білоруських земель. Галичину поділили на воєводства, автономію краю зруйнували і назвали його Східною Малопольщею. До речі, нагадаю, що нещодавно цей принизливий для українців термін вжив очільник Польського інституту національної пам'яті Кароль Навроцький, який назвав Галичину саме Східною Малопольщею. Звісно, що це спричинило політичний скандал. Отже, дарма й говорити, що після Ризького договору українці відчували себе зрадженими та ошуканими, адже це саме вони вважали себе союзниками поляків, це саме з ними Пілсудський уклав договір, а тепер в результаті сепаратних перемовин з більшовиками їхні інтереси не було враховано. Домовленості критикували і чимало польських політиків. Тадеуш Голубко казав з гіркотою: «Ми залишили, зрадили Петлюру, ми зрадили українців, які зберігали братерську вірність у трагічні дні. Лише 2 тижні продовження війни і війська Петлюри були б у Києві». Та це були лише мрії. Тоді українські бійці після спроби ведення самостійної війни перейшли на польську територію, де були інтерновані. Залишилися спогади, що Пілсудський, який втрачав владу і сходив на політичний маргінез, приїхав до українських старшин і козаків та промовив такі слова: «Я перепрошую, панове, я дуже перепрошую, не так мало бути». Але змінити ситуацію його жест уже не міг. Між поляками та українцями було посіяно недовіру, яка з кожним роком наростала усе більше і більше. І варто визнати, що підстави для цього таки були. Як розвивалася ситуація далі? Всупереч тому, що Галичина у складі Польщі мала бути автономною, своїх обіцянок поляки не дотрималися. Мало того, вони наповно починають проявляти себе як справжні окупанти, намагаючись знищити національну ідентичність українців. Таких випадків було безліч, десятки, якщо не сотні. Наприклад, розпочався процес полонізації. Усі терміни, що нагадували про українську приналежність – українець, український, західна Україна – були заборонені. Замість етноніма «українець» ввели стародавні визначення часів Речі Посполитої – русін, руські та русінські.
Відповідно, усі документи та вивіски українською стали нечинними. Українську заборонили в державних адміністраціях та державних установах. Звісно, що це одразу викликало спротив. Одним із чинників, який чи не найбільше посприяв формуванню неприязні українців до Польщі, є відмова їм у праві називатися українцями, визнавав один з проукраїнських польських публіцистів Олександр Бухенський. Почався наступ на освіту. Ректорат Львівського університету заборонив приймати україномовних вступників. Крім того, навчатися в університеті могли лише громадяни Польщі, а чоловіки тільки після обов'язкової служби у польському війську. Фактично, усе це позбавляло українців права здобути вищу освіту. У результаті у 1921 році виник таємний український університет, який у різний період налічував від 1200 до 1500 студентів. Загалом виникнення українського таємного університету – це справді унікальна історія. Якщо вам цікава ця тема, то напишіть і ми зробимо про це окремий випуск. Крім того, закривалися українські школи, поляки наклали заборону та обмеження на діяльність українських громадсько-політичних, культурно-освітніх та спортивних організацій й товариств, відбувалися численні погроми просвіти. Окремим засобом утвердження окупаційного режиму слугувала розгалужена система державної поліції. До її правоохоронних обов'язків додавалися функції політичного тиску. З 1921 року поліція розслідувала політичні справи, щоквартально готувала звіти про настрої українського населення, давала характеристику політичним та громадським організаціям. Стежила за українськими службовцями. До речі, ті з українців, хто працював на державній службі, мали присягати на вірність Польщі і польському народу. Так що 1 квітня 1919 року на цій підставі було звільнено 5000 залізничників, 700 поштарів і майже 600 урядовців. Це призвело до того, що Ліга націй в 1921 році засудила дії польського уряду і визнала Польщу фактично воєнним окупантом Галичини. Проте після цього репресивна політика не припинилася, а лише набирала обертів. Що ж робили у відповідь українці? Мовчали та корилися? Ні. Вони відповідали як мирними формами спротиву, вдаючись до мітингів та протестів, так і жорстокістю і насиллям. Як приклад цього ліквідація у 1926 році полонізатора українських шкіл Станіслава Собінського, якого застрелили на одній із вулиць Львова колишні гімназисти Роман Шухевич та Богдан Підгайний. До речі, про атентати ОУН у нас є окремий випуск, він доволі цікавий, тож не пошкодуйте часу і перегляньте. Після вбивства Собінського друкований орган української військової організації «Сурма» написав: «Атентат показав полякам, що в українському народі є сила, що зуміє на кожне насильство відповісти, і що серед українського народу є бойова група, що мала і має цю моральну силу наказувати своїм членам іти на таке діло, і має таких членів, що рішається іти навіть на певну смерть». Ситуація нагадувала снігову лавину. Кожен наступний рік був щоразу гіршим і гіршим. Аби захистити інтереси українців в умовах бездержав'я, у 1929 році виникає підпільна організація ОУН, яку створюють люди, що свого часу були пов'язані з українськими національно-визвольними змаганнями, служили в армії УНР або в українській Галицькій армії. Вони починають координувати рух спротиву і ставлять за мету відновити українську державу. Взаємні образи та ненависть між поляками і українцями сягає піку на початку 30-х. За даними, які наводить історик Святослав Липовецький, на кінець літа 1930-го українці спалили полякам 62 житлові будинки, 87 стодол, 78 господарських споруд та 112 скирт збіжжя і сіна. До того ж, не раз перерізали телефонні і телеграфні лінії, влаштовували перешкоди на залізниці. Як відповідала на усе це Варшава? За безпосередньою вказівкою Юзефа Пілсудського, який внаслідок військового перевороту знову зумів обійняти владу, на підконтрольних Польщі українських землях розпочинається процес пацифікації, тобто утихомирення, умиротворення. Надзвичайно безпрецедентна за своєю жорстокістю акція, коли поліцаї, а згодом і військові оточували українські села, били людей та спалювали їхні домівки, нищили продуктові запаси, читальні, бібліотеки.
За словами дослідника центральноєвропейської історії Івана Гоменюка, так поводилася не кожна окупаційна влада під час війн. Людей били кийками, є свідчення про кількасот ударів на одну людину, били жінок і неповнолітніх, проводили обшуки, знову ж таки незаконні, без дотримання правової процедури. Офіційно вважалося, що шукають зброю, але обшуки полягали в тому, що знищували помешкання українців, знищували стріхи, вибивали вікна, ламали підлогу, стіни, знищували українські національні символи, книжки і портрети Шевченка. Поширеною практикою було висипати збіжжя на землю, поливати його рідинами. В українських кооперативах виливали молоко, сметану на землю, змішували з гасом. Треба розуміти, що це вже був вересень, жовтень, листопад, тобто перед зимою десятки тисяч людей опинялися з поламаними хатами, вибитими вікнами і дверима. Друзі, ми не будемо надто детально розповідати про пацифікацію, оскільки тема надто розлога і, мабуть, потребує окремого випуску. Скажу лише, що ця акція призвела до ще більшого спротиву українців. Вони вдаються до атентатів, політичних вбивств. Так ліквідовують одного з керівників пацифікації, міністра внутрішніх справ Польщі Броніслава Пірацького, якого страчують у Варшаві. Значно більше радикалізується ОУН. Вона здобуває підтримку на міжнародній арені та об'єднує українців за кордоном, особливо в Північній та Південній Америці, де була велика українська еміграція. Там починають творитися українські структури. Зростає тиск з боку Польщі, але зростає і боротьба українців. Зрештою, усі ці події призводять до волинської трагедії 43-го року, яку активно підігрівали вороги як українців, так і поляків, німці та совєти. Але ця тема заслуговує окремої розповіді, яку ми зробимо трохи пізніше. Друзі, з вами був канал «The Documentalist», і сьогодні ми говорили про українсько-польські взаємини 20-30-х років, про втрачені шанси і набуту неприязнь. Історія непроста, але ми повинні знати її, щоб більше ніколи не ставати на старі граблі. Якщо ви додивилися випуск до кінця і він вам сподобався, то підпишіться на канал, нам буде приємно. Також ви можете підтримати нашу творчу команду через Monobank чи PayPal. Дякую тим людям, які здійснюють донати на постійній основі, адже це дає нам змогу рухатися вперед. Бережіть себе, зустрінемось!